Вівторок, 9 травня, в ефірі 11 каналу «Новини», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Уламки збитої ракети прошили квартиру у центрі Дніпра. Чи отримують допомогу постраждалі жителі? День Європи з цивілізованим світом замість побідобєсія з Росією. Як у Дніпрі минуло 9 травня? Черга донорів. Дніпряни масово здають кров заради порятунку захисників. І гатять з кулеметів і гранатометів. Як дніпровські тероборонівці готуються знищувати ворога? Наш фронтовий репортаж. Потужна робота захисників неба. На Дніпропетровщині повітряне командування «Схід» збило 8 з 8 ракет. Щоправда, уламки російського залізяча впали на багатоквартирний будинок у самому центрі Дніпра. Бойова частина ракети прошила квартиру, поранила жінку та просто дивом не здетонувала. Посеред ночі 40 мешканців довелося евакуювати через загрозу вибуху. Наша Поліна Паламарчук розкаже більше. Десята вечора. Армія РФ завдає масованого ракетного удару по області. На Дніпропетровщину летять 8 ракет. Усі ворожі цілі повітряне командування «Схід» знищує. Але частини збитого металобрухту падають просто на 4-поверхівку у самому центрі Дніпра. Перше, що почули, це звук приближення підбитої ракети. Тобто гул. Сильний гул. Трикімнатна квартира усіяна склом. З даху стирчать дерев'яні балки, а усі речі в пилюці. Так зараз виглядає квартира Владислава. Уламки збитої ракети буквально прошили його оселю. Чоловік, його дружина та бабуся дивом вижили. Накрило якраз було тут в куті. Жінку собою як міг прикрив. 32-річна Марія опинилася під шафою. Її одразу шпиталізували. У мене на голові гематома, на спині є садин, декілька садин на ногах. Врач подивився мене та відпустив. Серед купи сміття родина намагається дістати вцілілі речі. Нема даху, нема перекриття стелі, нема перекриття підлоги в сусідній кімнаті. Всі пожитки, я думаю, так само бачите самі дещо. В підлозі квартири величезна дірка. Її пробила бойова частина ракети і просто дивом не здетонувала. Двигатель, я так, який здоровий, це можна. Я її наберу. Да? Я головне вже це забув. Вночі на місці працювали сапери. Опівночі 40 мешканців будинку довелося евакуювати задля безпеки. Всіх евакуювали. І тепер ми чекаємо, щоб спасателі її як-то витащили із квартири, в якій вона застряла, або прямо на місці розмінували, потім витащили. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. Загалом в будинку пошкоджені 2 квартири на 4-му та 3-му поверхах. Понівечені перекриття між оселями. На місці працюють фахівці, аби дати експертний висновок. Будинок старий, дранка на потолках, тому є пошкодження як і самих стін, теж вони такі з дранкою в тому числі, і так і поли, потолки і стіни. Згідно цього висновку, технічного заключення та тих рекомендацій, які будемо виконувати ті роботи, які необхідно. Відновлювальні роботи планують почати за декілька днів. Допомогти мешканцям понівечених квартир обіцяють коштами з міського бюджету. Якщо ж ви хочете допомогти родині, чия квартира постраждала від російського залізяча, на вашому екрані номер картки. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Вчора ж по обіді росіяни завдали ракетного удару по Павлоградському району. По одній з громад випустили «Іскандер». Люди не постраждали. Наслідки атаки та масштаби руйнувань з'ясовують фахівці. А от вночі ворожої атаки зазнав Нікополь. Окупанти обстріляли місто з важкої артилерії. Минулося без постраждалих. Один приватний будинок згорів, ще 4 пошкоджено. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще 4 пошкоджені.
Також побиті господарська споруда та лінії електропередач. Масована атака по Україні. Прильоти на Харківщині та Херсонщині, на Київщині через падіння уламків є руйнування. Вкотре під обстрілами і Донеччина. Утім, наші захисники відбиваються атаки ворога та боронять державу. Про головні події країни – далі в дайджесті. Сьогодні вночі Росія масово атакувала Україну. З ракетоносіїв у Чорному морі випустили 8 калібрів на схід держави. А вже на світанку зі стратегічної авіації на нашу територію вилетіло 17 крилатих ракет з району Каспію. Усього повітряні сили України збили 23 з 25 цілей. Наші захисники неба – бійці повітряних сил та інших родів військ, які залучені до оборони від ракет і шахедів-терористів. Партнери бачать те, на що здатні українці, те, на що здатна в наших руках передана нам зброя, те, які ми ефективні, коли діємо разом. Зокрема, по Харківщині ворог вдарив ракетами С-300. 6 прильотів зафіксовано в селі Новий Коротич. Усі влучили у землю, там руйнувань та поранених немає. Ще одна ракета впала в районі селища Солоницівка. Там пошкоджена транспортна інфраструктура, також сталася пожежа в лісопосадці. А у Цапівці одна з повітряних цілей пошкодила приватний будинок. Протягом доби ворог тероризував і Чугуївський та Куп'янський райони. Гатили з артилерії та мінометів. Там понівечено декілька домівок. Близько 20 населених пунктів були під обстрілами. По ним били із танків, із артилерії, були авіаудари і так само ракетні системи С-300. Вранці над Києвом наші захисники неба знищили усі 15 випущених ракет. У Голосіївському районі на подвір'я будинку впав палаючий уламок збитого російського металобрухту. Його загасили надзвичайники. А у Шевченківському шматок ворожого залізяча влучив у дорогу. Також на одному з місць прильоту виявили вирву. Її діаметр близько 8 метрів, а глибина понад 2,5. На місцях працюють фахівці, постраждалих та загиблих немає. У досвіта дві крилаті ракети випустили на Черкащину. На одному з місць прильотів сталася незначна пожежа. Її загасили. Також вибуховою хвилею вибило вікна в одному з комунальних закладів. Люди не ушкоджені. Вночі кілька вибухів пролунали і у Краматорську. Там російські ракети впали на території підприємства. А Курахове потрапило під обстріл щонайменше 5 разів. Через атаку пошкодило 14 приватних будинків, 7 багатоповерхівок, 2 адмінбудівлі та промисловий об'єкт. Є руйнування домівок і в інших районах області. Поранений один житель Донеччини. Минулої ж доби російські окупанти 46 разів обстріляли Херсонщину. Випустили 320 снарядів з артилерії, реактивних систем, мінометів, танків, дронів та авіації. Зокрема, по райцентру прилетіли 2 снаряди. Поцілили у житлові квартали, школи, амбулаторії, інтернат для людей похилого віку та приміщення сільської ради. 14 людей дістали поранення, серед них 9-річна дитина. А от на фронті наші дають чимало густосана ворогу. За минулу добу ЗСУ відправили на Росію 650 чорних пакетів рашистського добрива. Знищили чимало ворожої техніки, зокрема ППО, артсистеми, танки та безпілотники. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито 42 атаки противника на зазначених ділянках фронту. Альбіна Гриненко, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. Спільні цінності та один напрямок. Сьогодні Україна вперше відзначає День Європи разом з країнами ЄС на знак миру та єдності. Коли 9 травня Росія влаштовує Побєдобєсія, ми гуртуємося з вільним світом, аби перемогти рашизм і наблизити українську перемогу. Як День Європи минув у Дніпрі, наша Софія Куценко розкаже. Вперше на 9 травня біля пам'ятника слави. Так порожньо, немає натовпу з квітами та ніхто не скандує «Спасіба діду за побєду». Це вже другий рік, коли для українців День перемоги має інший сенс. Сьогодні Україна вперше разом з ЄС відзначає День Європи. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Тепер 9 травня українці вшановуватимуть єдність усіх європейців, які спільно перемогли нацизм. Ми маємо однакові цінності.
Вони про повагу, рівність, демократію та вільний вибір. Їх Україна відстоює, проходячи через важкі випробування. У скруті допомагає велика європейська родина. Тут, на нашій землі, пишемо новітню історію Європи про те, як цивілізація перемогла варварство, а свобода – диктатуру. Аби підтримати Україну, до Києва сьогодні приїхала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Приємно повернутися в Київ, де цінності, які є важливими для нас, захищаються щодня. Тож це дуже належне місце, щоб святкувати День Європи саме тут. Я вітаю рішення президента Зеленського відзначати День Європи 9 травня, також тут, в Україні. Утім, переосмислити радянську версію перемоги, яку українцям нав'язували десятиліттями, поки змогли далеко не всі. То, що президент тут ще нічого не значить. То, що мене не інтересує, я не звертаю увагу. Я, у мене є своє, я торжествую победу. День победы есть день победы. Его никуда не денешь. Вообще, конечно, бы хотелось, чтобы по-старому осталось. Главное, чтобы люди приходили и помнили. Вот не хотят демонстрации, хотя бы митинг. Там что-то сказали и разошлись. Але більшість українців таки готові максимально відмежуватися від російського побєдобєсія, де замість «ніколи знову» можемо повторити. Бо ця ідеологія, зрештою, і переросла в кривавий рашизм. Це перемога була не тільки перемога з Радянським Союзом, але й перемога з Європою. І зараз ми разом з Європою знову виборюємо право на життя і незалежність нашої держави. Воно по-другому називається, але відчуття ті ж самі. Наші діди воювали, і ми пам'ятаємо. Для незалежної України справжній день перемоги настане лише тоді, коли російських загарбників нарешті виженуть з нашої землі. Софія Куценко, Олег Одрінський. Новини 11 каналу. На всю гучність увімкнули в машині музику путініста Лепса, а на зауваження відреагували агресією. Скандал у самому центрі Львова. Компанія молодиків на позашляховику з дніпровськими номерами показово слухала музику ворога. Потім ледь не побила місцевого жителя. Чоловік звернувся до поліції, правоохоронці затримали водія та пасажирів тієї автівки. Дніпрян, щоправда, серед них не виявилось. Усім видали повістки, а за деякий час у мережі з'явилося і відео з вибаченнями. Я дуже вибачаю за свою поведінку. Вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. До 9 літрів крові може знадобитися для пораненого бійця. В одній з лікарень Дніпра сьогодні пройшов день донора. Охочі допомогти військовим та забезпечити резерви стояли у чергах від самого ранку. Усе бачили наші журналісти. Подробиці далі в сюжеті. Аби здати свою кров і стати донором для військових, із самого ранку біля лікарні вишукувалась ціла черга. Запропонували прийти здати кров від організації для ЗСУ, допомогти. Допомогти військовим кров'ю зареєструвались майже 200 людей. Збирались організовано у чергах і курсанти університету внутрішніх справ, і працівники комерційного бізнесу та просто небайдужі. Всередині медзакладу обладнали 10 місць для донорів. Запускають людей по черзі. Ми вже приготували, можете лягати. Людмила прийшла здати кров разом із колегами по роботі. Каже, щойно почула про потреби для поранених бійців, навіть не вагалась. Донором жінка стає вперше. Об'явили, що дуже багато поранених приїхало і треба здати кров. Хоч чимось допомогу, хоч якось допомогу. Максим – медик, працює у реанімаційному відділенні. Разом з іншими лікарями регулярно здає кров, бо як ніхто інший розуміє, наскільки це важливо. Зараз під час війни існує велика потреба у препаратах крові та плазми. Даємо кров на потреби нашої армії, ЗСУ та наших бійців. За словами лікарів, донорська кров завжди потрібна медзакладам, аби буквально рятувати життя. Лише на одного пораненого може піти до 10 літрів крові, кажуть медики. Боєць Антон, який після вибуху втратив дві руки та ногу, і нам, щоб врятувати життя, в реанімаціях було перелито вже більше 9 літрів крові. Щодня наших військових оперують, використовуючи шалену кількість запасів донорської крові. Резерви треба наповнювати постійно, тож медики закликають дніпрян ставати донорами для наших захисників. Марко Ручка, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Три людини постраждали внаслідок аварії у Кривому Розі. Зранку на проспекті Металургів зіткнулися дві автівки. Попередньо Рено не поступився дорогою і спровокував зіткнення з Мерседесом. Внаслідок удару постраждали водій та пасажири Рено. У Керманича серйозні травми голови. В одного з пасажирів перелом ключиці, в іншого – садна. Їх шпиталізували. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Гатять з кулеметів і гранатометів по умовних цілях на відкритому полігоні. Військові Дніпровської бригади тероборони активно відпрацьовують стрілецькі навички. Як готуються знищувати ворога? Репортаж нашої знімальної групи з Донеччини. Ось так точним пострілом з одноразового гранатомета військовослужбовець Нікіта влучає в умовну ціль. До повномасштабного вторгнення хлопець жодного разу не тримав в руках зброю. Він навчався у медичному та працював в лікарні. Без вагань залишив все і став на захист України. Нині по ворогу працює з різного озброєння, зокрема з гранатомета АТ-4. Предназначений для вражання техніки. Важкої. Є побратими, які з цього зупиняли танк. Головне – знати, куди стріляти. В арсеналі українських захисників зброї чимало. Радянську поступово замінюють на сучасну, американського та натівського зразків. Вона відрізняється у використанні, тому бійці Дніпровської тероборони завжди відпрацьовують стрілецькі навички на полігоні в степах Донеччини. Війна – це наука, і уся ця зброя, яка тут використовується, якщо погано знаєш її матеріальну частину і не вмієш її використовувати, вона просто не принесе ніякого позитивного результату. На тренуваннях військовим дають теорію і практику. Микола, крім участі у бойових діях, працює ще й в якості інструктора. Чоловік воює з 2014-го, прийшов в Іловайський котел, звільняв Маріуполь та Піски. Як поводитися зі зброєю, показує своїм прикладом. Один з кулеметів, яким найчастіше гатять по оркам – американський М240 «Браво». На озброєнні наших захисників є й, і так би мовити, його конкурент – радянський ПКМ. М240 тяжкий, але його досить таки легко споряджати. У нього вже споряджені стрічки йдуть в короба. На радянські кулемети стрічки потрібно споряджати, і вони йдуть звені. А це вже американський протитанковий гранатомет М-72, який розробили ще за часів В'єтнамської війни. З нього стріляє Віталій на позивний «Герц». До війни чоловік працював в туристичному магазині, а тепер знешкоджує броньовану техніку та живу силу окупантів. Пробиває він до 300 міліметрів сталі. Ефективна дистанція роботи з нього десь 200-300 метрів. Ну, зазвичай з гранатометів такого типу немає, скажімо так, сенсу стріляти більше, ніж на 150 метрів. Активно у боях використовують українські військові і РПГ-7. Стрілецькі навчання тут проводять доволі часто, аби бійці відшліфовували свої вміння. Практика особливо важлива для новачків у військовій справі. Таких як Максим, хлопець працював масажистом, а в грудні 2022-го вступив до лав ТРО. Скільки живеш, стільки вчишся. Ну, так, що почав краще стріляти, ніж вперше, ну, може, десь місяць. На таких тренуваннях військовим по максимуму створюють умови, наближені до реального бою. Але найскладніше в цій справі – навчити боротися зі стресом. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу. 5 000 штрафів за неправильне паркування та стоянку. Таку кількість порушень назбирали інспектори серед водіїв за тиждень. Автомобілістам нагадують, не можна паркуватися на тротуарах, пішохідних переходах, перехрестях та зупинках громадського транспорту. У разі порушення авто евакуюють, а власнику машини доведеться викласти понад 3 000 гривень. І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують мінливу хмарність, ймовірні опади. Вдень 13 градусів вище нуля, вночі плюс 6. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорення, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, ну і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.